9 серпня з культурною місією до Слов'янська прибув надзвичайний і повноважний посол Королівства Бельгія в Україні Люк Якобс. Це вже другий візит посла до Слов'янська. Головна причина цього разу – вивчити ситуацію в місті і відкрити виставку «Іноземні інвестиції в Україну» про історію економічних взаємовідношень України та Бельгії. Проєкт, який ми провезли разом з Українським кризовим медіа-центром сьогодні в Слов'янськ, це виставка «Публійські інвестиції в Донецький регіон на початку кінця 19-го, початок 20-го століття». Він дозволяє нам показати спільне наше минуле між Донецьким регіоном і Бельгією. Такими візитами я рада показати свою зацікавленість і солідарність з вами. В рамках візиту представники бельгійського посольства зустрілися з міським головою Вадимом Ляхом. Ключовою стала тема розвитку слов'янського бізнесу і можливого співробітництва. За словами Люка Якобса, Донецький регіон є цікавим для Бельгії в плані джерела природних і людських ресурсів, а Слов'янськ має неабиякий потенціал для подальшого економічного партнерства. Це перший крок, можливо, це один з найлегших кроків, але ми все ж таки дуже хочемо його зробити, познайомити бельгійський бізнес з бізнесом українським, зокрема з бізнесом зі Слов'янську, бо є великий потенціал в цьому. І, можливо, через те, що якихось 130 років тому тут було засновано 150 бельгійських компаній, це буде служити таким поштовхом і натхненням для них. Першим кроком до зближення бізнесу України та Бельгії стане візит економічної місії у вересні цього року. Аби допомогти Слов'янську знайти потенційних європейських партнерів, керівництво передадуть список компаній-учасників форуму. Крім того, Бельгія обіцяла надати 1 мільйон євро для допомоги переселенцям із зони АТО і постраждалому від війни місцевому населенню. Відносини Бельгії і України, зараз ми намагаємося показати і підтримати Україну у всіх і проєктах, і починаннях. Україна є важливою країною для Європи як континента і для Бельгії, зокрема, як європейської країни. Наша зовнішня політика направлена багато в чому на підтримку різних проєктів України. Після зустрічі з мером посол зустрівся з представниками громадськості та ЗМІ і відповів на питання, що цікавили мешканців міста. Насамперед, щодо відношення європейців до України і успіху українського бізнесу на європейських ринках.